Доброго дня, мої хороші. Сьогодні в нас 30 квітня. Виїхали ми з дому. Їдемо зараз в магазини, докупимо нам посилочку для Збройних сил. Ще там цукерок, батончиків. І не знаю, сьогодні або завтра відправимо, щоб до посилочки воно дійшло. Виїхали ще зараз трішечки по справах своїх. Потім треба заїхати, закордонний паспорт мій забрати. Я вже другий за життя своє роблю. Перший зробила, нікуди не виїжджала. Вийшла заміж, потім прізвище змінила. І прийшлося міняти його ще раз. Поки що за кордон не збираюсь, але буде видно. Зараз таке життя, невідомо, де краще і як краще. Якось так. Бажаю вам гарного перегляду, мирного неба. І дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую, дякую. Так, ну що, приїхали до Дюпіті в Рошен. У нас повітряна тривога, не знаю, чи вони закриваються, чи ні. Зараз подивимося, що можна пацанам докупити там батончики, конфетки. Дяді Петіні грибочки. Дивіться, беру ящик слівок-лінівок кілограмовий, вони вже в них в ящичку йдуть. Ось отакі слівки-лінівки. Такий коробочок. Так, ну що, дивіться, йду я у дяді Петі. Взяла там печенюшок і взяла конфет, слівок-лінівок, пару кілограм. Ще трішки осталось, не знаю, чи якісь батончики докупимо, чи купимо ще чай чи каву. Якось так, буду вже складати, потім вам покажу, що у нас вийшло. Стань моїм вітром, я зроблю бурю. Тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Немає часу розкидатись душою. Моя є для тебе, хай світить зорою. Стань моїм вітром, я зроблю бурю. Тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Немає часу розкидатись душою. Моя є для тебе, хай світить зорою. Твоя душа світила мені з самого початку. Змінила мої цінності, поставила печатку. На гаркуші паперу мого нового життя. Довкола вілиш моя ціль, це ти і я. Багато бруду бачив я і пережив. Старе життя, зелений змій, його душив. По факту я Геракл, бро, я переміг. Я рухаюсь так сильно, що подумати не міг. Стань моїм вітром, я зроблю бурю. Тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Що, забрала я свою загранку. Вже з нею. Фото вам не покажу, бо знаєте, завжди фото виходять погані. Ага, так однією рукою і не можу показати. Та ні, фото хороше якраз. Рідкісне. Так, ну що, мої хороші, приїхали ми вже додому. Зараз я буду складати посилочку. Ми будемо зараз ще їхати з дому і вже її відправимо. Заїдемо на нову пошту десь і відправимо. Вже як я її буду складати, дивіться в наступному відео. Трішки згодом я викладу. Я пішла складати, а вам гарного перегляду зараз і на потім. Дякую вам за те, що ви передивилися це відео. Поставити коментар, лайк і підпишитись. Дякую вам за те, що ви зі мною.